У 10 жителів Чернігівської області виявили зараження штамом збудника COVID-19 Дельта. Про це повідомив голова Чернігівської ОДА В'ячеслав Чаус. За його словами, цю інформацію підтвердили в референс-лабораторії Києва. Мова про випадки зараження, які виявили серед інфікованих коронавірусом протягом минулого тижня. Нагадаємо, штам коронавірусу Дельта вперше виявили восени минулого року в Індії. За попередніми оцінками, цей штам є у 1,5 рази заразнішим, ніж британський штам коронавірусу. Він у 2,5 рази частіше призводить до госпіталізації та у 1,5 рази частіше до реанімації.